Ця ялина європейська росте в розсаднику в Військівському лісництві 8 років. Її висота близько 2 метрів. Таких ялин в розсаднику 150. Розсадники створені для того, щоб люди могли вибрати ялинку, яка їм до вподоби, розповідає директор Міжгірського лісового господарства Петро Бойко. Там є 7 плантацій. Одна з них, площею 2000 квадратних метрів, знаходиться в Ісківському лісництві. Ця плантація у нас вже закладена 10 років. Послідніх 3 роки ми вже на ній заготовляли новорічні ялинки. В середньому із цієї плантації, на якій ми знаходимося, ми у рік заготовляємо 50-70 до 100 штук новорічних ялинок. Ми, що бачимо тут, це ялина європейська або смерека. Це найбільш поширена порода, яка проростає в Карпатах. На цей рік у нас 2000 буде реалізовано із таких плантацій. Окрім ялин, в розсаднику висадили сосну звичайну, каже майстер лісу Василь Чичур. Тут приблизно так до 300 штук. Це шкілка, так називається, що закладувалося із розсадника, розсаджували сюди. Вона тут буде рости ще 3 роки весною і на протязі літа ми їх обсапуємо, обкошуємо, щоб воно не заростали бур'яном, бо вони ще маленькі. Відстань від 1,5 метра до 2 метрів, щоб вона могла рости, як підросте, будемо пересаджувати їх сюди на новорічні плантації. Щоб їх не рубати в лісі, ми їх вирощуємо, можна сказати так, штучно на от таких плантаціях. Ми їх закладаємо із саджанців висотою 20-30 сантиметрів, доглядаємо на протязі 5-7-10 років, бо в залежності від того, хто яку ялинку хоче собі придбати на свята. І от тут її зрубуємо, чіпляємо на нього чіп, він оплачує у касу кошти за таку ялинку і везе додому на свята. Ялинки, за словами Петра Бойка, почнуть продавати з 5 грудня. Ірина Олах, Іван Шумко. Новини на Суспільному.